Отож, кашель буває двох видів. Перший – це продуктивний кашель, і другий – це непродуктивний кашель. Як правило, все починається з непродуктивного кашлю. Непродуктивний кашель – це сухий, подразнюючий кашель, коли починає першити горло. Він виникає, як правило, коли дитина хворіє в перші дні захворювання. І кашель дратує, кашель гавкаючий. Такий кашель нам потрібно пом'якшити. Другий тип кашлю – це продуктивний кашель. Продуктивний кашель – це тоді, коли є мокрота, коли нам потрібно допомогти нашому організму швидше вивільнити легені, бронхи від мокроти.